Кількість робочих місць зменшилася, кількість безробітних зросла. В Україні після вторгнення РФ майже 5 мільйонів людей втратили роботу. Які професії наразі є актуальними на ринку праці та як адаптуватись до теперішніх умов, розбирались наші журналісти. Від початку війни у Київському міському центрі зайнятості зареєструвалося вдвічі більше людей, ніж у відповідний період минулого року. За словами представниці центру зайнятості Надії Зінченко, наразі за більше ніж півроку з 21 тисячі працевлаштувалося лише 2,5 тисячі людей. Раніше в серпні 2021 року на одну вакансію претендувала одна особа, на сьогоднішній день на одну вакансію претендує 6 осіб, що, звісно, свідчить про дуже велику невідповідність попиту та пропозиції ринку праці. Ірина Назаренко через війну переїхала з Луганської області до Києва. Їй 56 років і 37 з них вона пропрацювала електромонтером. На обліку у центрі зайнятості перебуває вже третій місяць. Роботу знайти за спеціальністю поки не може. Ну, коли почалися воєнні дії, наш завод почали громити, тому вимушені були уїхати. Дома наші наполовину розрушені. Мені потрібна робота по спеціальності, тому що мені 56 років, мені переучуватися на якусь іншу професію зараз нереально. На ринку праці наразі найбільш затребувані вчителі, продавці, фармацевти, аграрії та будівельники. Причому сфера будівництва тільки-но почала оживати. Дуже сильно потребує ринок праці міста Києва працівників з інструментом. Тобто це швачки, слюсарі сантехніки, слюсарі ремонтники, електромонтери, електрогазозварники, водії тролейбусів, трамваїв. Тобто ті, що потребують висококваліфікованої праці. Яна Маленко працювала помічником вихователя в дитячому садочку і через війну потрапила під скорочення. Каже, що у центрі зайнятості зареєструвалася онлайн. Загалом людям, яким складно знайти роботу, у центрі зайнятості пропонують освоїти нову спеціальність або ж відвідувати курси підвищення кваліфікації. Почала шукати через Дію, записалася. Стала на учет. Грошова допомога через безробіття залежить від стажу роботи та часу звернення до служби зайнятості. Мінімальна сума становить 1000 гривень. Світлана Звонок, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».